Обмінююся книгами і читаю українською. Вулична акція «Капуркова книжка» в 9-те об'єднала любителів літератури в Ужгороді. «Просто небо» в внутрішньому дворику обласної бібліотеки імені Федора Потушняка на проспекті Свободи протягом дня містяни приносили книги в обмін на ті, що зацікавили з бібліотечного фонду. Ось і перший відвідувач. Все интересно прийти посмотреть. Сейчас же, знаете, такое время люди мало читают, поэтому оно даже интересно, когда люди приходят и обмениваются. Плюс это такая очень чисто европейская штука. Она как-то у нас, мне кажется, не очень приживается. Ну, в принципе, так смотрю, из года в год оно идет. Поэтому, видимо, и мы потихонечку традиции приймаем. Перша букросингова акція присвячена дитячій літературі, тому й назвали захід «Капуркова книжка Kids». Поруч з книгами для дорослих розмістили дитячий стенд, проте умови участі незмінні. Це має бути книжка українською мовою в гарному стані після 2000 року видання. Зазвичай обмінюється одна книжка на одну книжку. Буває таке, що люди приносять, наприклад, більше книжок, а хочуть взяти лише одну. Таке ми не відмовляємося, але навпаки не можна. Вже традиційно «Капуркова книжка» має благодійну мету. І оскільки цього разу захід присвятили дитячій тематиці, то й допомогу вирішили направити на лікування хлопчику. Збираємо гроші на допомогу племіннику нашої колеги Євгену Яблонському, якому потрібна операція по заміні кульшового суглоба. Операція коштує 200 тисяч гривень, якщо я не помиляюсь, і ми збираємо. Завдяки популярності «Капуркової книжки» серед закарпатців акція стала регулярною, як правило, раз у квартал, а під час послаблення карантину – і частіше.